День пам'яті та примирення відзначають у світі сьогодні. В цей день в Кропивницькому вшанували подвиг українського народу у боротьбі з нацизмом та його визначний внесок у перемогу антигітлерівської коаліції. Шану полеглим воїнам віддали керівники міста та регіону. Поклали квіти до алеї почесних поховань Рівнянського кладовища. На могилу до чоловіка прийшла кропивничанка Наталія. Прийшла вшанувати всіх загиблих 14-го року і, зокрема, свого чоловіка, який загинув під час обстрілу ракетного в Канатово. Він був звідси, вже був пенсіонер, шахтар. Так трапилося. Чи часто ви приходите? Дуже часто. Пару разів на тиждень. Квіти тим, хто повернувся з війни на щиті, поклали і на далекосхідному кладовищі. Тут спочивають ті, хто загинув з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зокрема, і Сергій Душенко. Вшанувати його пам'ять прийшли його батьки. Це наш син менший. Він пішов добровольцем. Він був водієм, хлопця возив, убезпечував їх. Урочистості провели і на фортечних валах. Вшанували тих, хто загинув під час Другої світової війни. Окрім традиційного покладання, очільник ОВА Андрій Райкович та голова обласної ради Юрій Дрозд нагородили військових, волонтерів та ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Відзнаку від президента України отримав співорганізатор акції «Творчі волонтери» Євген Жердій. Раніше я, так знаєте, відносився скептично до всіх подяк, грамот, але розумію, що в цьому невеличкому папірці в відзнаки, в медалі є вкладений глибокий сенс, як мінімум сенс того, що ми багато чого реально зробили для нашої країни і для наближення нашої перемоги. Тому насправді в даний момент для мене це дуже-дуже цінно. У 1945 році в цей день керівництво нацистської Німеччини підписало акт про беззастережну капітуляцію, що ознаменувало закінчення війни на території Європи. Ціна українців у боротьбі з нацизмом – близько 8 мільйонів загиблих. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.